8 на годинниках. Далі поговоримо про найголовніше на тепер. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 5 порушень режиму тиші було на сході країни минулої доби. У бік Опитного на Донеччині ворог бив із важких мінометів 120-го калібру. Із забороненої зброї противник також накривав Золоте на Луганщині, а поблизу Катеринівки стріляв із протитанкових гранатометів. Крім цього, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію зіткнення. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі. Збройні сили України збільшують кількість тактичних тренувань бійців. Цього разу навчання провели на одному з військових полігонів Херсонщини. Відпрацювали тероборону у разі нападу противника з моря. Як усе було, розкажуть наші кореспонденти. Приціл 710! Приціл 710! Правіше 0,25! Військовий полігон східного напрямку. Адмін межає з анексованим Кримом. Вояки розгортають систему залпового вогню «Град», аби відпрацювати захист морського узбережжя під час ймовірного наступу. Богдан – навідник бойової машини. Цілі визначає за допомогою панорами Герца – прицільної системи «Граду». Потрібно для того, щоб знайти основну і запасну точку наведення, які знаходяться позаду, це являються ярко вираженим об'єктом на місцевості до 8 тисяч метрів. За легендою, «Градами» військові придушили та знищили і військову техніку, і живу силу умовного противника. Саме тому військовослужбовці продемонстрували високий рівень навченості та злагодженості, відпрацювавши алгоритм реагування на всі можливі загрози. Але кожного разу командири навчання додають нові елементи та відні для відпрацювання різних аспектів протидії ворогу. Навчання військові проводять регулярно за різними сценаріями. Мета тактичних навчань реактивної батареї – це насамперед вдосконалення польового вишколу. Виїжджали на тактичні поля, займали бойову позицію, приводили машини до бойового положення, після чого нам офіцери давали точні координати наведення, ми наводилися і відпрацьовували по цілі. Даніл Снісар, телеканал «Інтер». Міністерство оборони України не коментуватиме неофіційні повідомлення про надання Україні допомоги у вигляді озброєнь. Таке заявив очільник відомства Олексій Резніков. Він каже, що в інформаційному полі на цю тему є чимало спекуляцій, а їх використовує Росія та їхні агенти впливу, аби блокувати таку військову підтримку. При цьому міністр визнав, що обсяги допомоги нині дійсно безпрецедентні. Нагадаю, днями до України надійшла зброя від Великої Британії. У численних ЗМІ також з'явилися повідомлення про можливе отримання нової партії від країн Балтії та Чехії. Будь-яке вторгнення, включно з гібридними та кібератаками, Захід розцінить як агресію Росії проти України. Таке заявив президент США Джо Байден. Він нагадав, що Кремль вже використовував зелених чоловічків у Криму, які насправді були кадровими російськими військовими без розпізнавальних знаків Збройних сил РФ, а також безпосередньо діє на Донбасі. Відповідь Заходу буде суворою. Я був абсолютно чітким з президентом Путіним. У нас немає непорозумінь. Якщо будь-які російські підрозділи перетинають кордони України, це вторгнення. Це включає і зелених чоловічків, і кібератаки, а також атаки у сірій зоні. Після цього настане жорстка економічна відповідь. Нагадаю, раніше Байден наголосив, що незначне вторгнення Росії може коштувати їй менше. Таке очільник Білого Дому заявив під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації на посаді. Президент Володимир Зеленський відреагував у своєму твіттері, зазначивши, що незначних агресій і маленьких народів не буває. США висунули звинувачення білоруським урядовцям в авіаційному піратстві у зв'язку з примусовою посадкою літака Ryanair. Серед обвинувачених – гендиректор та заступник Державного управління аеронавігації Білорусі, а також двоє агентів білоруської держбезпеки. Нагадаю, літак Ryanair примусово посадили торік, 23 травня, в аеропорту Мінськ, мовляв, на повітряному судні бомба. Утім, з'ясувалося, що вибухівки на облавку не було, літак посадили, щоб арештувати опозиційного журналіста Романа Протасевича.
Під Києвом викрили міжнародний канал торгівлі людьми. Організували бізнес дві жінки. Одна шукала кандидаток та умовляла їх займатися проституцією, інша відповідала за логістику та фінанси. Так працювали понад рік. На гачок сутенерок потрапляли здебільшого студентки. За два тижні їм обіцяли $5000. Устигли залучити близько 30 українок. Звідницю піймали, коли ті намагалися доправити за кордон ще двох дівчат. Одній із організаторок вручили підозру про торгівлю людьми. Щонайменше 17 людей загинули, 59 поранені внаслідок вибуху на заході Гани. За даними поліції, зіткнулися мотоцикл та вантажівка, що везла на сусідню шахту гірничодобувний динаміт. Внаслідок вибуху зруйновано сотні навколишніх будинків, а посеред дороги утворився велетенський кратер. Чимало з поранених у критичному стані. Чому сталася аварія, з'ясовують. Нижня палата парламенту Австрії підтримала запровадження обов'язкової вакцинації проти коронавірусу. Норма поширюється на все доросле населення віком від 18 років. Якщо законопроєкт схвалить верхня палата, він набуде чинності вже у лютому, а з середини березня невакцинованих почнуть карати штрафом до 3,5 тисяч євро. В опозиції це назвали кроком до тоталітаризму. Масштабна автотроща у Чехії. Через снігову бурю зіткнулися 40 машин. Щонайменше 6 людей травмувалися. Двох із них гелікоптерами доправили до лікарні столиці. У ДТП потрапили як вантажівки, так і легковики. Усе сталося за 30 кілометрів від Праги, тож на кілька годин був паралізований один із в'їздів до столиці. Саме ця автомагістраль сполучає Прагу з Німеччиною. Іноземні туристи знайомитимуться з культурою України навіть на Антарктиді, адже саме там, на станції Академік Вернацький, встановлять інсталяцію української хати. Подробиці дивіться у сюжеті Лариси Золотарюк. Перше, що впадає в око туристам, які підпливають до острова Галіндес, де розташована станція Академік Вернацький, це вже виведений із експлуатації паливний бак. Саме його бачать 4 тисячі туристів, які щороку приїжджають сюди під час антарктичного літа. Він потрапляє на більшість світлин, які залишаються на спомин про подорож до Антарктиди. Тому виникла ось така ідея, як би можна було зробити для того, щоб вона, скажімо так, нарядити дану будівлю. 10 людей – концептологи, архітектори, конструктори, інженери – впродовж 3 місяців розробляли модель. Каркас виконаний із труб із нержавіючої сталі. Додаткову міцність забезпечать троси, якими буде укріплена конструкція. Інсталяцію створили з огляду на екстремальні погодні умови, обмежені ресурси на станції, а також довгу дорогу на Криголамі до Антарктиди. Там погодні умови колосальні. Ну, там на навантаження там 150 метрів, метрів може бути вітер, там мінус 30 може бути, там дійсно обладнання може бути, там 4 тисячі пінгвінів проживає на, тобто, на тому частині Антарктиді. Вони все питаються розібрати на такі запчастинки маленькі, зробити собі гніздечка. Для наших дослідників такий проєкт – живий спогад про дім. Для туристів – можливість познайомитися з Україною. Навколо будинку можна буде прогулятися та побачити цікавинки про Україну. Адже на стінах інсталяції розмістять борди з фактами про Україну, саму станцію та символічними предметами на кшталт грудки чорнозиму чи елементів вишиванки. Ми знаходимося довгий період, це більше 12 місяців від своєї рідної неньки України, да, і нагадувати іменно от, дім спогади, да, про тот побут і про ті пейзажі і домівки рідної неньки. Уже наступного тижня на Криголамі «Ноосфера» конструкцію відправлять до Антарктиди. Деталі будуть промарковані та скомпоновані за секціями, щоб інсталяцію можна було легко скласти за інструкцією. І хлопці вийдуть з порта Одеси і десь більше місяця будуть йти до Антарктиди, а далі там вже буде розгрузка і монтажне місце. Складатимуть інсталяцію учасники 27-ї української антарктичної експедиції. Лариса Золотарюк, Дмитро Курченко. Новини. Телеканал «Інтер». І це поки що все. Більше новин покажемо о 9-й. Повертайтеся.